Ще раз всім привіт і зразу не відходячи від каси, хочу разом з вами поділитися першим об'єднанням Девастатора. Такого ще на моєму пристрої не було. Ось так. Ну що ж, вперед. О, це просто круто. Привіт, чуваче. Да. Нарешті я дочекався свого першого гештальта. До 4-зіркового ще не вистачає міксмастера, хука та боункрашера. Є 18200 іскри Девастатора. Можна буде його апгрейдити. А зараз зразу його в дію. Опа. Девастатор готов к активації. Ну і так далі бесіда. Так, це понятно. І давайте приймемо нагороду за створення гештальта. І в івенті зразу прокачаємо лонгхоула, щоб його кинути в лабораторію. А стоп! Я ж можу взяти Девастатора з собою. На нього ж не поширюється, наскільки мені відомо. Так. Не знаю, він не потрібен, але мені просто цікаво. Ще ніколи ним не грав. Ну, не враховуючи саму кампанію. Так. Де він наш лонгхоул? Це дуже добре, що лонгхоул мені попався 4 зірки, адже він один із найкращих артилеристів в цій грі. Давай, появляйся, що ти невидимий? Ось так. І вперед. Я думаю, вистачить 7-ї зони івенту для його прокачки. Цікаво, як Девастатором грати. Я ще навіть і не вмію. Прийдеться вчитися. Так, перехвачений якийсь командир автобот невідомий. Так, так, так. Давай, вантажся. Скоріше. Так, база звичайна, але нам важливий сам Девастатор. Давайте туточки його випустимо. Ну. Опа. Ну, це просто чума. Бум-бум-бум. Цікава штучка. Шкода, що камерою не можна управляти. Давай, десь біжи, щось роби з собою. Який же ж він сильний. Давай, тут все, випускай свої пульки. Це було круто. Це було дуже круто. Знищимо базу швиденько. І підемо далі в івент. Так, давай. Ще не в межі. Ось так буде добре. Гаразд. Я думаю, що цього має вистачити для того, щоб покласти лонгхоула в лабораторію. Подивимось, трам-трам-трам, звичайно, що вистачає. Будемо тепер над ним працювати. Фух, мабуть, сьогодні мій день. Адже, по-перше, мені потрібні дуже ганери. І, по-друге, я дуже хотів лонгхоула, тому що він один із найкращих
на рядом, рядом стоїть поруч з онслотом і бровлом. Тому я дуже щасливий, і ще плюс до того відкрився в мене девастатор. Так, кладемо його у лабораторію на годинку. Ось він. Ну і все. Наразі дякую вам, хлопці і дівчата. Підписуйтесь, ставте лайки, як завжди. Я надіюся, що в подальшому буде ще цікавіше, адже я разом з вами буду вчитися грати цим девастатором. Ну що ж, наразі дякую всім. До зустрічі!